Подвір'я Надії Мироненко більше нагадує невеличке озерце, аніж прибудинкову територію. Від учора тут тече вода. Вона вже повністю заполонила підвал та водопровідний колодязь і потроху підбирається до будинку. Виною всьому аварія на водогоні. Був кран, води не було. В час дня труба прорвала і побіжала. Черпали люди, хотіли заткнути чопом, але невозможно. Такий напор, що з ног збиває. Жінка з сином переселенці з Донецька. Хатинку йому тимчасове користування надав першотравневий староста. Вони потроху наводять тут лад. Статки у родини невеликі. Хлопець має інвалідність, жінка отримав мінімальну зарплату. Родина добре розуміє, що проблеми на своєму подвір'ї мають вирішувати самі, але не можуть. Треба на вулиці перекрити кран. По допомогу родина звернулася до диспетчера Покровського водоканалу, паралельно залишивши заявку у контактному центрі. Комунальники відреагували оперативно. Вранці на подвір'ї вже працювала аварійна бригада міськводоканалу. Отримали наряд, що тут утечка на частному підключенні. І нам потрібно перекрити воду, щоб жителі самі устранили утечку. Ми в домах на врізках утечки не устраняємо. Люди це своїми силами устраняють. Єдине, що ми можемо перекрити – вулицю для устранення утечки людини. Комунальники не тільки оперативно перекрили магістральний водогін, аби зупинити прибуття води, а й допомогли жінці позбутись зайвої вологи на подвір'ї, відкачавши воду з водопровідного колодязя та підлатавши дірку у трубі. І порадили господині, аби уникнути подібних потопів у майбутньому та не залишити усе село без води, їй варто потурбуватися про заміну свого водогону, що вже повністю згнив.